Привіт, мене звати Іванка. Я вже 3 роки живу в Польщі і допомагаю іншим людям навчитись говорити польською мовою. І в цьому ролику я розкажу тобі, як зробити це швидко, але не просто вивчити цю мову, а навчитись спілкуватись нею. Колись я всіма відомими способами пробувала вивчити мову, ходила на курси, хоча після 2 місяців я зрозуміла, що швидше я це зроблю сама. Так і сталося, я вчила її по підручниках, по книжках, по фільмах. І коли приїхала сюди, звісно, почала спілкуватися з поляками, виявилось, що на курсах і в підручниках просто не те, що треба для того, щоб вміти говорити. Головна проблема полягає в тому, що дають забагато непотрібної інформації. Ми пробуємо то все вчити, пробуємо то все зрозуміти, і навіть коли в нас виходить, діло доходить до розмови, і ми почуваємо себе як собака. Вроді би все розумієш, а сказати нічого не можеш. Я сподіваюся, ви не ображаєтесь на таку алегорію, її мені підказали мої студенти. То питання наступне, як тоді вивчити цю польську, як почати нею все-таки спілкуватись? Тут важлива система. Перший крок – це базова граматика. Є певна кількість тем, їх небагато, до 10 штук. Освоївши які, ви зможете спокійно комунікувати з поляками. Ваша мова, звісно, не буде схожа на поезію Міцкевича, але ви спокійно зможете виразити всі свої думки. Що це за теми? Їх перелік ви зможете знайти знизу на сторінці, але важливо, що для того, щоб вивчити всю ту інформацію, вам знадобиться не більше місяця, займаючись там до 30 хвилин в день. Другий етап вивчення – це набрати словниковий запас. В цей момент я забороняю вам зубрити, особливо всі слова підряд, там виписувати мільйон карточок, стікерів і оце сидіти перекладати. То, напевно, ефективно і круто, але польська мова, вона проста. Тут такі методи, вони просто не потрібні, і краще сприймати все в живому спілкуванні, краще то все сприймати на практиці. Де можна ту практику взяти? Це фільми, серіали, це ідеальний варіант. Можна читати книги, якщо вам легше так сприймається. І саме моїм найкращим методом є перегляд фільмів і серіалів. Тому що саме так ви можете сприймати мову цілісно, не просто якісь слова окремо, а вчити вже фразами, розуміти контекст, тому що не все вдасться перекласти дослівно на українську. А з іншої сторони, цей метод він не надоїдає, тому що ви дивитесь фільми, це цікаво, воно розслабляє, і при тому ми можемо вчитися. І дійшовши до такого висновку, як все-таки вивчити польську, до тої схеми, я створила онлайн-курс для лінивих. Чому для лінивих? Тому що я забрала звідти всю непотрібну інформацію і залишила тільки найголовніше. І те, після проходження чого, ви зможете спілкуватись польською. Перший місяць в щоденних відеоуроках ми вивчимо базову граматику. В наступному місяці розберемо декілька фільмів, вивчимо більше 1000 найвживаніших польських слів і фраз. До кожного року буде домашнє завдання, головна ціль якого не закріплення правил, а якраз навчитись використовувати це все на практиці. Плюс нікуди не треба ходити, тому що для курсу вистачить телефону або комп'ютера з інтернетом. Його ціна 399 гривень за 2 місяці, за 60 відеоуроків. І десь тут знизу повинна бути кількість місць, які ще залишились за цією ціною. Після цього вона виросте вдвічі і буде новий набір. Тому, якщо ти хочеш почати говорити польською якнайшвидше, перевіряй, чи залишились ще місця і реєструйся на курс. Знизу буде кнопка. І що важливо, якщо до 4-го року ти зрозумієш, що тобі не підходить такий метод навчання, тобі не цікаво, то я повністю поверну тобі гроші. Я сподіваюся, ми скоро побачимося. Życzę ci miłego дня. Cześć!